І далі Андрій Ковальський розкаже про останні новини спорту. Жодної віртуальної реальності, лише справжній футбол. Доброго ранку. Ліга чемпіонів УЄФА – головна тема спортивного вівторка. І Донецький Шахтар сьогодні грає третій матч групового раунду Ліги чемпіонів. Вперше за останні 12 років гірники з'їдуться у матчі з нідерландськими командами. У Роттердамі Шахтар зустрінеться з тамтешнім Феєнордом. Старт групового турніру для команди Джованні ван Бронхорста вийшов провальним. Дві поразки, тому наступні матчі проти Шахтаря будуть для голландців ключовими. Поразка сьогодні може означати для них виліт з Ліги чемпіонів. Донечани ж налаштовані суто на перемогу. Перед грою у Пауло Фонсеки є кадрові проблеми. Кривцов та Малишев ще набирають форму. Травмований Дентіньо також не гратиме Даріо Серна. Вперше в статусі українця на поле може вийти Марлос. Є втрати і у Феєнорда. Не гратимуть Ботегін, Іван Вандер Хейден і Ренато Тапія. Для Феєнорда цей матч може стати вирішальним. Ми добре підготувалися, адже розуміємо, що це буде непроста дуель з чемпіоном Нідерландів. Але Шахтар ніколи не зраджує своїм принципам домінувати на полі, контролювати м'яч і бути сильнішим за опонента. В іншому матчі нашої групи F у Манчестері з'їдуться лідер Ман-Сіті та італійський Наполі, які наразі ділять Шахтарем другу сходинку. Підопічні Пепа Гвардіоли цього сезону не програють 9 перемог в 10 матчах. В останньому турі прем'єр-ліги городяни вдома зрівняли з газоном Сток-Сіті 7-2. А в Лізі чемпіонів Ман-Сіті навіть не пропустив жодного м'яча, забивши одразу 6. Тож вивести бодай нічию з Англії Наполі буде складно. Президент італійців Де Лорентіс заявив, що не вірить у перемогу Наполі в Манчестері, а тренер неаполітанців Маріціо Сарі вже зараз віддає команді Гвардіоли беззаперечне перше місце в групі. Матч проти Манчестер-Сіті не такий важливий в плані виходу в плей-офф. Англійці на голову вище за інших у цій групі, тому я вважаю, що Ман-Сіті посяде перше місце. Тож для нас куди важливішими стануть наступні поєдинки проти Шахтаря та Феєнорда. Цілком ймовірно, що Сарі має рацію. Якщо італійці справді зневірилися у перемозі над Ман-Сіті, у Шахтаря є хороша нагода вийти на чисте друге місце. У разі сьогоднішньої перемоги над Феєнордом гірники наберуть 6 очок. А враховуючи, що в наступному турі Шахтар прийматиме роттердамців вдома, шанси підійти до матчу з Наполі з вагомою перевагою над італійцями вкрай високі. Якщо в групі F лідер очевидний Манчестер-Сіті, то ось у квартеті H тримається двовладдя. Після двох стартових перемог Реал і Тоттенгем тепер з'їдуться один проти одного. В іншому матчі групи клуб Андрія Ярмоленка Борусія Дортмунд спробує здобути свою першу перемогу в Лізі чемпіонів. У попередніх двох матчах Вершкові та Шпори забивали в кожній грі по 3 м'ячі. Втім, навряд чи ця статистика отримає продовження на Сантьяго Бернабеу. Мадридці навіть попри травму свого основного захисника Карвахаля налаштовані стримати лідера лондонців Харрі Кейна. Англієць просто неймовірно стартував у цьому сезоні. Він забив 5 голів у 2 матчах Єврокубків та 6 у 7 поєдинках англійського чемпіонату. Кейн дуже хороший гравець. Я можу назвати його досконалим футболістом. Він набрав чудову форму, багато забиває. Кейн постійно в русі, шукає вільний простір. Це дуже ускладнює життя захисникам. Бракуватиме господарям і колишнього гравця Тоттенхема, травмованого Гарета Бейла. Куди відчутніші кадрові втрати в лондонців. Алі дискваліфікований, Дембеле травмований. Також ризикують не зіграти Роуз, Девіс та Куду. Невдахи двох попередніх турів Борусія та АПОЕЛ спробують втрутитися в боротьбу за місце в плей-офф групи H. Аби піднятися знизу таблиці, Ярмоленку і компанії потрібно перемагати кіпріотів на їхньому полі та за 2 тижні вдома. І при цьому сподіватися на солідну втрату очок одним з лідерів. Дортмундці нині не у найкращому настрої. Цього вікенду джмелі зазнали першої поразки в Бундеслізі від Лейпцига, а лазарет команди нараховує одразу 6 травмованих виконавців. В'ячеслав Цимбалюк, «Факти ICTV». Хокейний клуб «Донбас» абсолютним лідером чемпіонату України пійде на матч континентального кубка. Уже в п'ятницю команда Сергія Вітра в Ризі стартує в цьому турнірі матчем проти Нарви. А напередодні донечани в УХЛ розчавили головного конкурента «Білий Барс» 6-2. Попри розгромний рахунок, матч вийшов дуже напруженим, чого лише варті 4 матч-штрафи у складі донечан. Рахунок відкрили вже на 2-й хвилині, закинув Фірсов, а ще до перерви свіщив подвою перевагу. Після перерви побиття продовжувалося. Ворона, двічі Коренчук, Костіков довели рахунок до 6-0. На цьому Донбас спинився, а голи Тимченка і Куцевича мало їх засмутили. 6-2. Донбас має максимальні 36 очок в чемпіонаті і перше місце в таблиці. Білий Бар залишився другим – 25 пунктів.
Українка Юлія Левченко – найкраща молода атлетка Європи. Нагороду в номінації «Зірка легкої атлетики, що сходить» Юлія отримала на гала-церемонії у Вільнюсі «Golden Track», де відзначили найкращих легкоатлетів континенту. Для 19-річної Левченко це перша нагорода за межами сектору для стрибків у висоту. За підсумком голосування журналістів та вболівальників, саме її назвали найкращою цього року. Нагадаю, Юлія в цьому сезоні стала срібною призеркою чемпіонату світу в Лондоні в стрибках у висоту. Також вона тричі піднімалася на подіум на етапах Діамантової ліги і виграла молодіжний чемпіонат Європи. Найкращим легкоатлетом Європи назвали метальника списа Йоханнеса Феттера з Німеччини, а у жінок перемогла гречанка Катерина Стефанії, яка стрибає жердиною. На цій же церемонії спеціальну нагороду «Золотий значок європейської легкої атлетики» посмертно вручили одному з найкращих спортивних журналістів України Олександру Мащенку. Сашко пішов в життя в липні, всього йому було 38 років. Йошиде Мороя, чемпіон світової серії Red Bull Air Race, японець зумів видріпати титул на останньому етапі чемпіонату світу в американському Індіанаполісі. На цей етап фаворитом вийшов Мартін Сонка. Чех випереджав Мороя на 4 очки, і йому було вкрай важливо виступити краще за суперника. Але витримати натиск 44-річного японця він не зумів. Мороя промчав трасу з найкращим часом і заробив 15 очок, а Сонка вдовольнився 7 пунктами, чого підсумку вистачило на срібло. На фініші він програв чемпіонові 4 очки. Третє місце зберіг за собою Піт Маклауд з Канади. Що ж, це все про спорт на цьому. Ми шукаємо нові факти. Наступний випуск дивіться о 12:45. Хорошого ранку. І гарного ранку вам.